У центрі столиці Вірменії Єревана з 19 вересня відбуваються стихійні акції протесту через початок військової операції азербайджанської армії на території сепаратистського регіону Нагірного Карабаху. За інформацією Радіо Свобода, під будівлею уряду Вірменії відбувалися сутички протестувальників з поліцією. Дехто з демонстрантів кидав каміння у поліцейських. Протестувальники вигукували гасла проти уряду і вимагали від прем'єр-міністра Пашиняна втручання у те, що відбувається. Згодом вони почали вимагати відставки Пашиняна, бо, за словами протестувальників, саме його політика призвела до рішення Азербайджану розпочати воєнні дії у Нагірному Карабаху. Ще одна група протестувальників влаштувала акцію навпроти російського посольства. Учасники протесту вимагали, щоб так звані російські миротворці, які перебувають у регіоні, захистили цивільне населення від агресії. Однак вже згодом, коли Росія зробила кілька неоднозначних заяв, протестувальники заявили, що президент Росії поставив у Вірменії маріонетковий уряд і продовжує проводити імперську політику. Учасники засудили військові злочини Путіна в Україні та Карабасі і амбіції Путіна щодо відтворення Радянського Союзу, а також вимагали, щоб Вірменія вигнала російські військові бази зі своєї території. Більше того, люди кричали біля посольства РФ нецензурні слова в сторону міністра МЗС Росії Лаврова та самого Путіна. Через сутички біля будівлі уряду Вірменії постраждало 34 людини, 16 з них – поліцейські, повідомило Міністерство охорони здоров'я країни.